куті рингу боксер британських левових сердець. Йому 29 років. Зріст 197 сантиметрів. Вага 111 кілограмів 400 грамів. Багаторазовий чемпіон Англії. Бронзовий призер чемпіонату Європи 13-го року. Чемпіон ігор доброї волі 14-го року Джозеф Джойс. У червоному куті рингу досвідчений боксер українських отаманів. Йому 22 роки. Зріст 195 сантиметрів. Вага 101,5 кілограма. Багаторазовий чемпіон України та Кубку України. Переможець багатьох міжнародних турнірів класу А. В змаганнях всесвітньої серії боксу провів 2 поєдинки, в яких здобув 2 впевнені перемоги. Отаман із Кременчуга Віктор Вихрист. Рефері цього поєдинку Рахімджан Ризбаєв, Казахстан. Окей, gentlemen, no holding. Keep your hands up, keep your hands up. Окей? Shake your hands. Good luck. Ну що, Олександр? Да. Казах буде судити, пам'ятаємо. Ну і обидва хлопці ваші добре знайомі. Тут ви, я почув, що Джозеф Джойс став трошки більше, так? Да, да, я думаю, що він побольше став. Піднабрав веса і баночку качнув. Ну і Віктор Вихрист не подарунок. Всі свої двобої у всесвітній серії боксу завершував достроково. Такий, знаєте, атлет сподібано, особливо коли спиною, дуже подібано мені на Віталія Кличко. Чесно вам скажу. І статурою, і з таким ударом. Да, і бокс чуть-чуть похож. Ну, давайте пригадаємо, ви також, як ніхто інший може розказати, можете розказати про Джозефа Джойса. Ви з ним боксували. Да, ну парень дышит, парень тренул, тяжело бьет. И большой, посмотри, какой он здоровый стал, ё-моё. Я бы, если бы сейчас, я бы с ним не выходил. Я бы сказал, да нет. Оп! Я вам хочу сказать, что он пропускает. Много. Ну я, по крайней мере, попал ему много. Что так? Так сам, люди сдаются. Его нельзя ждать, мальчик. Его надо встречать. И он, Витя может закончить ну, досрочно. Да и Вихрист не маленький. Он чуть-чуть, чуть-чуть деревяненький. Ну, то есть вот нету пластики, вот как-то вот. Я говорю за британца. Я с вами погоджуюсь, видно, что не пантера. Он не такий, как. Але ну така вага, такий зріст, ну я уявляю, який там удар. Знаєте, слава Богу, що він мені так не попадав. Не запам'ятав. Да, щоб я ощутив і сказав, да, дійсно, він жорсткий. Хорошо, що я так не говорю. Ну з Віктором Вихристом, я так розумію, спарринги у вас так само. Да, я багато з ним проспарингував, очень довольно-таки неудобний спортсмен, ну, боксер кривуля, да? Ми вначале там розговаривали, то есть держит на передней руке, да? Ну вот и хороший материал. Я вам хочу сказать, что он не так долго занимается боксом. То есть мы вообще увидели, проходил в Киеве турнир, Кирилл Шевченко проводил, и вот он боксировал там в финале с кем-то, и мы увидели, показывали даже по ТВ, и посмотрите, ну, хороший тяжелый вес, просто с ним надо поработать. И Виктор вот так вот появился в атаманах. А он боксировал тогда с американцами, я помню, они боксировали. Спершу вот. Нокаут так был. Как раз я просто помню, что Дмитрий Гайструк, да, он менеджер команды был, он разговаривал и говорил, ну что, Саша, вот может ты побоксируешь? Я говорю, так мы же отдыхали после Олимпиады. И вот, говорю, вот видели парня вот такого по телевизору, то есть вот посмотрите, обратите внимание. И он тогда боксировал с американцем. Вот мы здесь видим, что Витя очень хорошо попадает на встречу. Але. Знаете, не надо идти вот так гнуться и все, надо делать все со своих ног, то есть вот, с дистанции. Так, хочу вам сказать, ты пропускав. В первом раунде так неприємненько было и Джозеф Джойс. Ну так, людина так само не гість, він у світі боксу. Ух, тут справа якось, де були руки Вихриста у цей момент.
може зрозуміти. Ось тут просто дав вдарити супернику. Зараз це видно. Хоча прибував на зустріч. Так само Віктор Вихрест. Ну, важкий раунд для підрахунки. А це за, ось за це В'ячеслав Поночовний любить бокс. За що? За те, що зараз на екрані. То, що дівчонки носять раунди, так? Да? Бокс треба любити. За бокс. А не за передам. То, що в ринг. Вона взагалі в ринг не повинна заходити. На, як навколо? Да, в сменной обуви, а смотри, в каблуках по улице здесь. Да, вот так показала табличку и все. Раунд 2. Ось вам перший раунд. 9-10 не туди. А не на нашу користь. Носить всякі таблички. 10-9 не на нашу користь, да? Так. Чи ви якось інакше порахували, як ви вважаєте, перший раунд? Ну, я почему-то, то есть, опять же, это моё, я почему-то так думав, что я видел, чуть за Витей было. Вот здесь вот этим напором британца, да, вот здесь как раз если ты... почему он со мной ничего не смог сделать? Ой, попал, смотрите, Витя попал. Но зараз бы не відпустити. Сейчас надо слушать тренера. Яким... Знаєте, одразу з цим влучанням Вихреста якимось дуже повільним став Джонс. Після першого такого дійсно 100%-ого, так, влучання? Він просто йде, да, і б'є. Він пропускає британець, але, тим не менше, він йде і б'є. І от цим він може підламати. Но у нього не вийшло зі мною так. Смотрите, опять пропускає дуже тяжелий удар. Слева на виході, хотів сказати, справа. Как на свою переднюю я выхожу, но вот здесь левая. Так, ну знаешь, таки, знаете, дивишься... Виктор вот попадает бит. И не может добить. То есть надо попасть и еще собраться для того, чтобы добить. Знаешь, таки, вы там під час другого чи третього раунду сказали дійсно, что вы рады, что были у всесвітньої серії боксу. Ось на такий бокс дивишься и розумієш, это дуже серйозний плацдарм для ось, побудови своєї да, кар'єри у профі. Я хочу сказать, что в любительском боксе вот в этой всемирной серии бокса, то, что они сделали, да, ребята намного сильнее есть, чем, ну, чем в профессионалах. То есть и по школе, и по всему остальному. То есть мы боксируем, можно сказать, по кругу с самыми сильными соперниками. Ну, то есть в любителях так было, вот в ВСБ. Ну. Ну, такі дійсно приємно дивитись. Ну, і такий другий раунд. Хороший бокс. Качество бокса. Так, тут собі не підгадаєш, так, суперника. Тут пані Фортуна. Тут за тиждень дізнаєшся суперника. Ой, попав. От, чесно кажучи, не зрозумів, яким ударом це зробив. Джойс. Я не побачив, що. Я думаю, що где-то в область візка попав он вот таким. Ну, ну треба захищатися, вже заплітати суперника і тримати його. 20 секунд залишається. І відраховую знов рефері з Казахстана. 16 секунд дотриматись. Дивимося в ринг. Ні. Посмотрите, досрочная. Я дивлюся на Мельника. Поки що там так, такой серйозний удар, что... Чесно скажу, ну, я не зрозумів, з чого все почалося. Ні, піднімається і оплески. Ні, то есть... Давайте дивитися, Олександр, з чого... Давайте посмотрим. Вот смотрите. Вот этим ударом... І все. І тут я так вже розумію, Вихрест не розумів, де він знаходиться, так? Вот, вот этот. Смотрите, видите, он чуть-чуть пошел, да. В голову где-то в висок, видите. З цього все розпочалося. Он опустил руки и пошел. Этого делать не надо. Ну, те, про що ви казали, всесвітня серія боксу нам не лише, на жаль, не лише перемагати. Ну так. Було важко, але тут дійсно два бульдозери у нас зійшлися, хто кого вот, перебив. Один удар, вот, Олександр, вот, ваша вага. Да, вот об этом и говорится, о том, что он просто пропускает в первом, во втором раунде, да, Джойс, и
все равно переломил ход поединка и победил досрочно. Ну, так, серьезно, парень физически сильных, психологически тоже устойчив. То есть... Но українські атамани одержали победу. Це головне, так, 3-2, хоча ми один бал все-таки віддаємо британцям. Тут нічого страшного, тут нету ніякого глибокого нокаута, тобто тут, слава Богу, все хорошо. Победа українських атаманів. З іншого боку, ну, можливо, треба колись і програти. Можливо, для того, щоб піти далі. Не знаю, посміхається нам тут і підказують нам обидва Ломаченки. Олександр, ну мені важко щось додати, дійсно, такі удари важко дивитися, коли такими ударами програє, ну, свій наш спортсмен. Это бокс, Владимир. Все нормально, не переживайте. Ви розумієте, що виходять в ринг ребята, які вміють, ну, драться, да, і вони хочуть нанести друг другу там, не знаю, урон какой-то. Но это не делается, потому что у них есть какая-то неприязнь к другу. Это делается, потому что это такой вид спорта, ничего личного. Кто-то говорит, он жесточайший, вы что? Да я его обожаю, я живу этим видом спорта. Ну, я люблю его. Если там моя мама смотрит, которая бокс. Ну я что, відійди від мого сына, я пам'ятаю. Да, то есть, ну, а мама, что, ну, когда ей говорит, Надежда Петровна, что для вас бокс, то, что я услышал, говорит, это искусство. Мама, моя мама говорит об этом. Ну, тут ви вже з термінологією, думаю, підтягнули. Ну, давайте дізнаємося. Рахунок-то ми знаємо. Ні, ну я хочу поздравити українських атаманів, то, що вони проходять. 3-2, кстати, я сьогодні сказав, що буде 3-2. Ми з ребятами вот так вот поговорили. То есть, знаете, у кого-то было, то есть, или туда 3-2, или сюда 3-2. То есть, так само так, и той сезон, коли вони з вами були в Києві, ми виграли 3-2. Да. Так, вот, ну, знову ж таки, смотрите, оп. Угу. Олександре, ну це вам привіт був. Да, он помахав. Я теж його поприветствовал. Хороший боксер достаточно. И вот, посмотрите, приятный парень. Он приятно себя ведет в ринге, как спортсмен, как человек. То есть это заслуживает уважения, это хорошо. 100%.